Всім привіт! Презентую вам лот. Це костюми велюрові жіночі бренду Есмара. Вони представлені в різних кольорах та моделях. Є такі кофти, йдуть як на замку та прості кофти. Їх матеріал поліестер, дуже приємний на дотик матеріал. В лоті буде 18 костюмів. Розміру XS буде один костюм. Розміру S два костюми. Розміру М8 костюм та розміру L7 костюмів. Ось такі вони йдуть на замку. Всередині так виглядають. Штани йдуть в кишені з боку. Є такі, що з капюшоном йдуть кофти. Вартість такого лоту 8880 гривень. Є ще з капюшоном та на замку. Собівартість одного костюму виходить 493 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!